виходить, що на сьогоднішній день ми опинилися на фронтирі, і ми такий собі форпост західних цінностей. Україна тут в Східній Європі і на Близькому Сході Ізраїль. А направду кажучи, Путін же не ми його ціль. Він хоче змістити акценти з цієї америкоцентричності. І оця битва, яка може бути, битва так звана титанів, коли схлеснеться Трамп з Путіним, тому що будь-які перемовини з Путіним, ми ж бачимо, що він веде їх абсолютно на ультимативних умовах. Яка найбільша складність може бути в цих перемовинах? Ну, я б не сказав, що у Путіна взагалі не ми об'єкт і ціль. Да, він хоче підняти статус Росії, він кидає виклики американцям і НАТО. Інша річ. Для Трампа не Путін є головним опонентом. Китай. Ну, і, Китай, до речі, він може зробити Китай своїм союзником. Хто? Трамп. Трамп? Трамп хоче зробити Путіна своїм союзником проти Китаю. Проти Китаю? Ну, це да. хибний сценарій. Оце, я вам скажу, це не мої вигадки. Да. Це не мої вигадки, да. Це інформація від дипломатів, про це є публікації в західних ЗМІ, в американських ЗМІ. Це да. Такі старі приказки, так тут скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Ні, це... ну так інша річ, що, слухайте, такі наміри були і в Європі. Що давайте, от ми будемо дружити з Росією проти Китаю. Чим це закінчилось, ми побачили. Пане Володимире, це укладається в попередній сценарій про те, що і Байден робив своїм союзником Путіна, виходить так, на початках. Ні, Байден ніколи не робив своїм союзником Путіна, але була м'яка, надмірна м'яка політика стримування Путіна, яка не дала результатів. Угу. Оце точно можна сказати, але у нього жодного разу не було намагання зробити Путіна своїм союзником. І знов таки, те, що я сказав, що ідеї є, я не скажу, що Трамп хоче зробити Путіна своїм союзником. Ні, мета Трампа більш прагматична, прозаїчна. Завершити війну. Це не головна його мета. Завершити війну в Україні. А далі деякі його радники, помічники кажуть, а раптом нам вдасться, от скажімо так, домовитись з Путіним, щоб да, він не дружив з Китаєм, да, ми будемо йому обіцяти зменшення санкцій, відновлення співробітництва і так далі. Ну, спробувати можна. От хто, до речі, не Байден, хто намагався відновити активні партнерські стосунки з Росією, це Обама. Нагадаю, як хто забув, Хіллари Клінтон ще з Медведєвим тиснули на якийсь там бокс, якусь там скриньку, де надпис був перезавантаження. Mm-hmm. Да. Хотіли перезавантажити російсько-американські відносини. А через рік, десь за рік приблизно, Путін пішов війною проти України. От як воно буває. Я маю на увазі, пішов війною не прямо, не так, як в 22-му році. Почалася атака на Крим, потім Донбас, 14-й рік. І все, і закінчили це перезавантаження. В даному випадку Трамп, для Трампа, і це не секрет, і взагалі для Америки. Багато хто вважає, що якщо б Камала Гарріс виграла вибори, пріоритетом номер один був також Китай. Така зараз реальність. Вони Китай сприймають як головну стратегічну загрозу для себе. Путіна вони меншою мірою сприймають. Путін, скажімо так, це для них зараз геморой на сьогодні. Да, але вони вважають, хай Путіним займається Європа. І питаннями безпеки в перспективі займається Європа. Але після того, як Америка допоможе завершити війну між Росією і Україною. Чи вдасться завершити, ми не знаємо. Але точно можна сказати, що Трамп буде намагатися це робити. Багато є чуток, витоків про мрію Трампа стати лауреатом Нобелівської премії миру. У нього є тут, скажімо так, своє ставлення до того, що Обама несправедливо цю премію отримав, що насправді дійсно так. Але Трамп хоче. А от як? На що вони будуть робити ставку на переговорах? Це теж достатньо очевидно. Є багато суперечливих витоків, і судячи по от якраз суперечливих витоках, нема на сьогодні остаточного, чіткого плану завершення війни між Росією і Україною. Немає стратегії, немає навіть чіткого розуміння, коли вони почнуть ці переговори. Тому що називалися одні дати, потім інше. Зараз вже говорять, що тільки 20 січня.
Нема переговорника, поки що немає розмови між Трампом і Путіним, це теж показово. От зверну увагу, це дуже важливо. Після виборів жодного разу Трамп не сказав, що війну закінчить за 24 години. Жодного разу. Взагалі, двічі лише згадав про завершення війни, один раз взагалі хоче завершити всі війни, ну, в ніч виборів. Да. І потім, коли святкували в Мар-а-Лаго, маєтку Трампа, він сказав, що його дуже турбує війна в Україні, і він хоче її завершити. Але як, коли, жодного слова. От його радники, да, говорять, представники його команди говорять багато різного. Трамп жодного слова. І от це важливо. Я думаю, що він розуміє, наскільки складна проблема, він не поспішає. Він буде діяти виважено, щоб, ну, скажімо так, не зірвати все. Але що можуть пропонувати? От дві ідеї з високою вірогідністю. По-перше, найбільш простий сценарій завершення війни, ну, як багатьом дається, зокрема і в США, це компромісний сценарій, от зазначу, компромісний сценарій. Фактично, єдиний можливий компромісний сценарій – це завершення бойових дій по лінії фронту. Те, що називають іноді заморозка, перемир'я і так далі. Але Путін не хоче перемир'я. Ось чому проблема. І нема стабільної лінії фронту. І це теж проблема. Домовитись про це буде дуже важко. Але, тим не менше, ідея така точно буде. І друга ідея – запропонувати Путіну, щоб він відмовився від війни, мораторій на членство України в НАТО. От дві ідеї, які будуть застосовані. Треба буде запропонувати і Україні гарантії безпеки. Ось тут поки у команди Трампа немає чітких пропозицій. Є ідеї у деяких людей, що хай Європа дасть гарантії безпеки. Але для нас цього замало. Якщо не НАТО, то, я думаю, Україна буде ставити питання перед США, щоб ми отримали гарантії безпеки від Сполучених Штатів. Приблизно такі, які мають Японія, Південна Корея, Ізраїль. Так що переговори будуть непростими, результат далеко не гарантований, і я не очікую швидкого результату. Не будемо забувати, що напередодні Дня Гідності і Свободи, який ми сьогодні відзначаємо, президент Зеленський презентував в парламенті свій план стійкості. Давайте ми поговоримо про те, що тут найголовніше, як для мобілізації, так і для нашої перемоги. Ну, це мій погляд. Тут головне те, що президент відповів на запит суспільства. Як з'явилися ідеї цього плану? Коли презентував Зеленський план перемоги, відразу в соціальних мережах, в мас-медіа почали ставити питання, а де внутрішній план перемоги. До речі, з боку громадськості є свої плани перемоги, свої ідеї, свої пропозиції. І на мій погляд, дуже добре, що і сам президент, і його офіс дуже швидко на це відреагували. Вони дали доручення, да, що треба підготувати такий план. Зеленський анонсував це ще наприкінці жовтня. От зараз презентував. Презентував в символічну дату, 1000 днів війни. І, по суті, ну, очевидно, робота над планом ще не завершена. На мій погляд, там є над чим працювати, є що вдосконалювати, що доповнювати. Наприклад, там немає пункту про боротьбу з корупцією. А це теж запит суспільства. Я думаю, що цей план обов'язково треба доповнити. Є і деякі інші питання. План є, там є над чим працювати. Головне, я бачу в цьому посланні не якісь конкретні пункти, конкретні завдання. Вони різні по різних напрямах. Вони такі різноманітні, план охоплює різні напрями державної політики. В принципі, більшість завдань достатньо актуальні, над цим треба працювати і будуть працювати. Але я думаю, що через певний час президенту треба буде, ну, скажімо так, окремо звернутися до іншої теми, яка зараз хвилює суспільство не менше, ніж те, як ми вистоїмо в війні. Про стійкість це важливо. І от в чому головна ідея цього плану, на мій погляд? Це якраз звернення до суспільства, це політичне послання суспільства про те, що війна не закінчена. І думати зараз треба про те, щоб ми вистояли в цій війні, а не про вибори і різні політичні змагання. По-друге, ми маємо бути стійкими в цій війні. Ми маємо зберігати єдність, ми маємо зміцнювати нашу стійкість, тому що невідомо, коли війна закінчиться.
Війна може бути тривалою. А далі вже конкретні пункти. Що, як треба робити для того, щоб зберегти цю стійкість, посилити її, щоб вистояли в цій війні. І там є і конкретні пункти, як посилювати нашу обороноздатність і на фронті, і в тилу, в оборонній промисловості. Як в економіці треба діяти, і навіть в духовній сфері. Я можу, до речі, сказати, що от пункт про політику героїв дуже актуальний. Багато хто там всерйоз його не сприймає. І це не тільки робота з ветеранами. От, на мою думку, у нас дуже неефективне і недостатньо ведеться військово-патріотичне виховання. Я вважаю, що взагалі тут провал в цій царині. Як в сфері освіти, так і в пропаганді. І, скажімо так, молодь у нас, на жаль, це доводиться визнати, набагато менш патріотична, чим покоління незалежності, от яке зараз воює на фронті. І тут є розриви серйозні. Так що от і над цим треба працювати. Так що я вважаю, цей план, там багато хто його критикує, звичайно, критики залежності. Це у нас такий ход. Але я вважаю, що це насправді заклик до суспільства. Не просто звернення до суспільства, заклик до суспільства. Давайте разом працювати. Захист держави, а нам державу і країну треба ще захищати. Да. Це не тільки справа президента Збройних сил України, це спільна справа і держави, і суспільства. І ми спільно маємо працювати от над цим планом стійкості, не тільки над текстом, а над його здійсненням, над реальним посиленням нашої стійкості. Ну і ще один важливий посил в цьому плані – необхідність збереження єдності. Тому що ми почали сваритися з різних питань, почали роз'єднуватися, хтось взагалі розслабився, от більше про вибори думає, ніж про війну, і президент окремо на цьому зупинився. Тому, я думаю, зарано забувати або чекати, що війна там швидко закінчиться. Да, ми маємо воювати. І от лише на фронті, насправді, буде вирішуватися в першу чергу доля переговорів майбутніх. Якщо нам вдасться зупинити ворога на Донбасі, стабілізувати лінію фронту, значить, ми посилимо наші позиції на переговорах. Зокрема, і дозвіл бити по території Російської Федерації теж посилює наші позиції в таких переговорах. Да. А якщо ворог буде продовжувати наступати, тоді у нас будуть слабші позиції на переговорах. Тому фронт і наша стійкість в війні – це питання номер один. Да. А далі до суспільства, я думаю, треба буде звернутися через певний час, коли Трамп, можливо, більш конкретно сформулюють свої ініціативи, що нас чекають переговори. І треба думати, визначатися, як їх вести, на яких умовах. Безумовно, тут буде закрита частина. Угу. Стратегії, тактика переговорів, її розкривати не можна. А от суспільну дискусію про те, що нам доведеться обирати в деяких складних питаннях, доведеться йти на певні компроміси, на певні поступки. Да. Я думаю, що така дискусія буде потрібна.